10 заяв на компенсацію за зруйноване житло подали жителі тимчасово окупованого Мелітополя. З них 4 опрацювала комісія міської ради. Про це Суспільному розповів міський голова Іван Федоров. Нагадаємо, у листопаді Міністерство відновлення обрало Мелітополь як пілотний проєкт для опрацювання дистанційного механізму контролю статусу житла на тимчасово окупованих територіях. На тимчасово окупованих територіях компенсація буде не за пошкоджене майно, а лише за зруйноване майно. Тож саме те, що ми можемо бачити по супутниковим знімкам. Ракета не є обов'язковою умовою, звичайно ж. Умовою є зруйнована унаслідок російської агресії. Да? Тож, чи це ворог підірвав його, чи це ворог вистрілив з танку в упор, такий приклад є в Мелітополі, чи це ворожа база знаходилась поруч з будинком і під час ліквідації ворожої бази постраждав зруйнований тепер будинок. Ми забираємо право власності на цю будівлю зруйновану до держави. І компенсуємо виплату. За словами Івана Федорова, подати заяву на компенсацію за зруйноване житло можна через мобільний застосунок «Дія», у Центрі надання адмінпослуг, у нотаріуса чи в Мелітопольських гуманітарних центрах Запоріжжя, Дніпра, Львова та Києва. В яких розмірах отримують кошти? Звичайно ж, є диференціація суми. Вона складається від квадратних метрів і від це будинок чи це квартира, від 700 тисяч гривень за однокімнатну квартиру до 2 мільйонів гривень за житловий будинок. Мешканці зможуть отримати приблизно впродовж одного місяця вже перші кошти зможуть отримати наші мешканці. Ми розуміємо, що ми не маємо права відмовляти нашим мешканцям в отриманні компенсації через те, що вони не можуть подати документи, які вони не змогли забрати з тимчасово окупованої території. В реєстрах є сьогодні документи на право власності. Ми допомагаємо їх відновити.